Герой нашого наступного сюжету – юнак із невгамовною жагою до життя. Одного разу Валентину Пашину вже майже вдалося подолати підступну хворобу – лімфому Беркіта. Але рецидив знову поклав його на лікарняне ліжко. Тепер хлопець у столичному Охматдиті у відділенні інтенсивної хіміотерапії. Шанс на одужання дають турецькі лікарі, але час не стоїть на місці. Усе почалося у серпні минулого року. Саме тоді Валентину поставили страшний діагноз – лімфома Беркіта. Тоді хлопець показав, як сильно вміє боротися. 6 курсів хіміотерапії за короткий термін, і хвороба майже відступила. В январі цього року, на Рождество, нас виписали домой. Самими радушними перспективами для нас. Но, к сожалению, рак – це болезнь, яку не можна предугадати. Тут ніхто не може цього зробити, і в нашому випадку случився рецидив. Валентина випускають із відділення інтенсивної хіміотерапії усього на кілька хвилин. Адже єдине місце, безпечне для його здоров'я – лікарняна палата. Завтра хлопцеві виповнюється 17. І провести цей день у лікарні йому зовсім не хочеться. Якщо чесно, дуже хочеться, щоб у мене були хороші показники, щоб я мог провести свій день народження вдома. І просто, щоб такого вкусненького, щоб вже дивили. Це теж залежить від показників. Лікарі кажуть, показники в нормі і можна переходити до нового етапу лікування. Зараз у стабільному стані, удовлетворительному. Йому предстоїть ще хіміотерапія. І в об'ємі лікування, при даному варіанті вже діагнозу по основному заболіванню, йому показана трансплантація костного мозку. К сожалению, сиблинга, то есть родственного донора, у него нету, поэтому данные терапии проводятся только за границей. А коштів на це у батьків немає. Завдяки рідним, друзям та знайомим таки вдалося зібрати певну суму. Та вона не покриває і десятої частини від необхідного. Клініка на долу дала счет на 125 тисяч. Це на трансплантацію костного мозку і на поиск донора. І ми бачимо, що ми її самостоятельно закрити цей вопрос не можемо. Понад усе батьки Валентина сподіваються, що їхній єдиний син таки отримає шанс на одужання. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Щоб допомогти Валентину одужати, перекажіть будь-яку суму на рахунок його батьків. Необхідні реквізити вказані на екрані. Їх також можна знайти на нашому сайті. Подробності є в розділі «Ми допомагаємо».